Статус аспіранта в НАТО Україна може отримати влітку у Брюсселі. За словами заступника секретаря РНБО Олександра Литвиненка, на саміті обговорять три основні безпекові проблеми євроатлантичної зони. Це питання російської політики, тероризму і модернізації сил Альянсу. А от про нашу країну говоритимуть на комісії Україна-НАТО. І ми можемо розраховувати на статус аспіранта в Альянсі. Його надають країнам, які заявили, що зацікавлені долучитися до НАТО, але статус не гарантує членства в Альянсі. А за словами Литвиненка, наразі особливі відносини з НАТО мають Австралія, Йорданія, Фінляндія, Швеція і Грузія. Як ви думаєте, Олеже, от наразі взагалі реально говорити про перспективу повноцінного членства Україну в НАТО? Взагалі, хтось хоче бачити? Ну, я думаю, що хочуть бачити, але Путін все робить для того, щоб конфлікт поглиблювався на сході України і щоб країни-члени НАТО також, бо є, ви знаєте, і статут, що країна, яка має конфлікт, не може бути членом НАТО. Але до конфлікту там нас не дуже того хотіли бачити і дуже багато разів підкреслювали, що Україна поки що не може претендувати навіть на членство. А от Сербія, наприклад, дуже швидко туди увійшла, тому що зовсім інше було стратегічне бачення. В Україні, оце зразу після помаранчевої революції, а тоді була дуже величезна перспектива, щоб Україна все ж таки була членом НАТО. І відповідно, якщо б Україна була в НАТО, ми б зараз не мали тих конфліктів на сході, не втратили б тимчасово Крим, відповідно, мали б оцю колективну безпеку. Олеже, вчора ми отримали чергові три сигнали з Альянсу. Про три вимоги заговорили в НАТО щодо України в наступному 2018 році. Необхідно затвердити цивільного міністра оборони. Я вас хотів запитати, що це за така посада буде. При цьому прийняти концепцію, зокрема, реформування Служби безпеки і закон про нацбезпеку. От концепція щодо реформування Служби безпеки – це окрема історія, а от ваша компетенція, ваша парафія як депутата – все ж таки закон про нацбезпеку. Що з цим? І оце три реальні вимоги, які були вчора озвучені. Ну, це є правильні вимоги, і я вже неодноразово навіть в ефірах говорив про стратегію нацбезпеки, яка має бути розроблена не на рік-два, а має бути мінімум на 5-10 років розроблена, де всі українські спецслужби, українські силовики мають бути працювати як механізм, як одне ціле. Відповідно, такий законопроект, така стратегія має бути прийнята так само, як так, і реформування Служби безпеки України. Ще думку щодо перспективи України вступу до НАТО. Цю фразу ми повторюємо дуже часто в нашому ефірі, однак не менше з тим нічого не змінюється, так, Олеже? Ну, я вважаю, що 10 років – це дуже забагато для України, для вступу в НАТО. Я думаю, що Україна може швидше набагато просуватися і вступати в НАТО буквально за 2-3 роки, але потрібно справді робити реформи, боротися з корупцією, реформування українського війська. Бо повірте мені, що ми маємо справді дуже велику підтримку в самій середині структури в НАТО. Зокрема, я очолював в минулому скликанні нашу делегацію Парламентської асамблеї НАТО. І ми справді маємо там дуже велику підтримку. Але знову ж таки, Росія має своїх лобістів, які будуть ясно це робити для того, щоб Україна не вступила в НАТО. Зараз, сьогодні слід питати у людей про статус України? Чи хочуть люди в НАТО, чи не хочуть люди саме в НАТО? Громадяни. Ви знаєте, що опитування всі проходять, то близько 60% українців зараз хотіли, щоб Україна була в НАТО, щоб закінчився конфлікт на Сході, і щоб Україна, українці, от мали цю колективну безпеку, як мають, зокрема, і країни Прибалтики, і ті країни, які зараз є в Альянсі. От корупція в Україні, на вашу думку, впливає на те, чи можемо, чи не можемо ми стати членом НАТО? Це я до чого запитала. Резонансна дуже стаття вийшла в авторитетному німецькому виданні «Більд», вона називається «Корупція і непрозорі схеми. Німеччина погрожує президенту України», де йдеться про те, що канцлер Німеччини і німецький уряд розчаровуються відверто в особистості президента України, який ніяк не може зробити вибір між тим,
ким бути, президентом чи олігархом. Навіть більше йдеться про те, що член комітету з іноземних зв'язків Бундестагу критикує президента України за те, що він ніяк не може вирішити, країна чи бізнес. Як думаєте, коли вже отакі непрозорі лунають натяки на адресу української влади, чи може йтися про повноцінне членство в НАТО, про повноцінні отримання траншів від Європейського Союзу, зокрема, про допомогу від Міжнародного валютного фонду? Корупція в Україні може стати на заваді? Ну, корупція і стоїть на заваді, і владі потрібно припинити тиск, по-перше, на антикорупційні органи, припинити от всі ті шоу там СБУ з НАБУ, прокуратури з Національним антикорупційним бюро, а навпаки, потрібно працювати єдиною командою, щоб була політична воля, зокрема, і в президента України, побороти корупцію. Тому що корупція заважає розвиватися економіці. Ми, ясно, маємо надіятися, там, чи це буде через 2-3 роки, чи це буде через 10, ми будемо в НАТО, але відповідно, ми зараз повинні думати про теперішній день, підсилювати економіку, підсилювати українське військо. І таким чином ми тоді тільки зможемо бути і членами Європейського Союзу, і членами НАТО.